Підозрюваного у зливі секретних документів Пентагону заарештовано Міністерством юстиції США. Ним виявився 21-річний співробітник військової бази в штаті Масачусетс Джек Тейшейра. Скопійовані документи він виклав в закритому чаті спільноти геймерів – молоді, що грає в комп'ютерні ігри. Серед секретних паперів було чимало тих, що стосувалися російсько-української війни, але, за словами друзів, Тейшейра – не підтримував жодну зі сторін. Для чого він це робив, кореспондентка ТСН Сполучених Штатах Ольга Кошеленко продовжить. Чоловік у шортах та футболці із руками за головою повільно заткує до озброєних агентів ФБР, що ховаються за броньованою машиною. За даними джерел CNN, підозрюваного у зливі секретних документів Пентагону Джека Тейшейру збиралися заарештувати на роботі на військовій базі у штаті Масачусетс. Але після того, як напередодні журналісти постукали у двері будинку його матері, Тейшейра не пішов на роботу. Засідки були біля помешкань обох батьків підозрюваного, що живуть окремо. Під час затримання він не чинив супротиву. Міністерство юстиції заарештувало Джека Дугласа Тейшейру у зв'язку з розслідуванням ймовірного несанкціонованого заволодіння, зберігання та передачі секретної інформації національної оборони з метою поширити її в якості співробітника Національної гвардії ВПС. Джеку Тейшейрі 21. Він працює у розвідувальному підрозділі Нацгвардії Сполучених Штатів з 2019 року. У його посадові обов'язки входило стежити за роботою комунікаційної системи на військовій базі. Це був зумисний кримінальний акт з метою порушити інструкції і правила. Це ніби ви замкнули вхідні двері, а хтось увійшов у ваш будинок і забрав щось, що у вас було. Ви дотримувалися своїх процедур і замкнули двері, але хтось увійшов у ваш будинок, щось взяв і виніс на вулицю. Журналістам Washington Post вдалося поспілкуватися із друзями Тейшейри по закритому геймерському чату Discard, куди він і викладав документи. За їхніми словами, ділитися розвідданими їхній товариш на прізвисько OG почав ще наприкінці минулого року. Спочатку переписував секретні документи на роботі від руки, а згодом наважився їх фотографувати. У чаті було до 30 учасників, переважно підлітки, для яких Тейшейра був харизматичним лідером, спортивним, тренованим і озброєним. Він критикував американський уряд і нібито прагнув, щоб його юні друзі були добре поінформовані. Пояснював їм незрозумілі слова і сердився, коли вони не виявляли належної уваги. За словами геймерів, Тейшейра не підтримував жодну зі сторін в російсько-українській війні. Він не російський оперативник, він не український оперативник, зазначив учасник. Простір на сервері, де він публікував документи, називався «Ведмідь проти свині». Мався на увазі дошкульний випад проти Росії та України, ознака того, що OG не підтримував жодної зі сторін у конфлікті. Це було часткове хизування перед друзями, але також і бажання тримати нас в курсі. Згодом хтось виніс секретні документи за межі геймерського чату. Коли вони опинилися у пресі і наробили галасу, Тейшейра був дуже збентежений і перечував небезпеку, розповів один із його друзів. Під час останнього зідзвону вони фактично прощалися, а дехто плакав. Лише після затримання підозрюваного злив секретних документів уперше прокоментував президент США Джо Байден. Мене не хвилює витік. Я стурбований тим, що це сталося, але мені невідомо, ніби щось там мало велике значення. Зараз слідчі допитують Тейшейру. У п'ятницю він має з'явитися у бостонському суді. Зі Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини».